Погода наробила багато лиха на енергетичному фронті. Через дощ і вітер сталося оберзання проводів, що спричинило відключення в мережі. Зараз ми працюємо на ПЛ 10 кВ в Обухівському районі. Поламано 10 опор. ДТЕК Київської регіональної електромережі відповідальний бізнес-партнер суспільства і держави. Ми робимо все, щоб підтримати нормальне життя області і кожного її мешканця.